Війні кінець, як і Росії. Ворога розгромлено. Україна починає повоєнну відбудову, окупантів судять. Уявили? Увесь цивілізований світ, що допомагає Україні боротися, чекає цих новин. Долати російського ведмедя летить і червоний дракон. Ми зустрічаємося на під'їздах до Києва, у Бучі, місті, що стало одним із символів російських звірств в Україні. Nice to meet you. Nice to meet you. Hello. Good to see you again. Good to see you. Thank you. Добрий день! Добрий день! Добрий день. Вітаю! Ці 4 чоловіків їхали в Україну машиною понад 3000 кілометрів. Із Вельсу, країни у Сполученому Королівстві, через Київ до Павлограда Дніпропетровської області. Доброго дня і ласкаво просимо знову в нашу подорож до України. Через усю Європу вони особисто везуть допомогу українським військовим. А саме тим, хто змінив шахтарську каску на військовий шолом і пішов захищати Україну. Шахтарі Вельсу і шахтарі з Павлограду – давні побратими. У 1984-му українські гірники допомагали валійським шахтарям під час масштабного страйку проти закриття копалень. Підтримували зв'язки і після цього. Валійці кажуть, що зараз повертають цей борг і допомагають українським колегам у час війни з Росією. Національна профспілка шахтарів Південного Вельсу – головний ініціатор допомоги. Серед тих, хто привозить її в Україну, 2 шахтарів. Це Карвен Донован, представник профспілки Бекту, і віце-президент Національної профспілки гірників Вейн Томас. Ми будемо підтримувати Україну у її боротьбі проти Росії стільки, скільки зможемо. Для мене особисто також дуже важливо, що ми їдемо відвідати наших колег, шахтарів у Павлограді, і продовжуємо показувати нашу підтримку. Кілька років тому ті шахтарі, яким ми зараз веземо допомогу, приїжджали у Великобританію і брали участь разом з нами у акціях протесту. Для того, аби зберегти останню глибоку шахту у Британії, де я в той час працював. І це наш борг подяки, підтримки, який ми маємо повернути цим людям. Але ми лише маленькі гвинтики у перевезенні цієї допомоги. Адже гроші для закупівлі машин і обладнання зібрані представниками робітничої спільноти. І деякі з них знають про міцні історичні зв'язки між Вельсом та Україною. Хтось знає про валійців Джона Гюза чи Гарета Джонса, але більшість просто поділяють це прагнення допомогти тим, хто у скруті. Саме тим підрозділам ЗСУ, де служать українські шахтарі, призначена ця допомога. На потреби армії віддають і позашляховики, на яких приїхали. У машинах украй потрібні військовим речі. Це дуже Mavic 3 дрони, вони дуже важливі. Це є нічне телебачення, а також на сателітний телефон. Дуже важливо, що наших хлопців, що вони мають зв'язок і можуть контактувати центри. І то інші дрони, ми теж медичний одяг, військових одяг. Михайло Антонів і Алан Девіс – депутати Валійського парламенту. Для цієї подорожі використовують літню відпустку. Михайло Антонів має українське походження. Також він генеральний прокурор і міністр Конституції Вельсу. В Україні вони не вперше, але поїздка у Бучу – перша для усіх. Сьогодні тут, біля церкви в Бучі, для мене, бо я маю українського походження, то є так як трагічна репетиція історія. В Уельсу люди, дуже багато людей, вони допомагають нас, вони збирають гроші і речі, допомагати українські. І ми тільки хочемо сьогодні сказати, що ми знаємо, що Україна не є сама.
Окупована росіянами Буча та інші розтерзані містечка Київщини стримали напад на столицю. Звірства росіян задокументовані на фото у верхньому храмі святого апостола Андрія Первозваного. Це кадри перших днів після звільнення Бучі. Понищені вулиці, розстріляні і закатовані мешканці. Більшість офіційних делегацій приїжджають сюди під час візитів до Києва. Однією з перших за кілька днів після звільнення Бучі тут побувала президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн бачила ексгумацію тіл у братській могилі за цим храмом у Бучі. Саме тут були поховані тіла сотень убитих російськими солдатами бучанців. Тіла, що лежали просто на вулицях. Нині тіла убитих вже перепоховані, а на місці братської могили біля бучанського храму – пам'ятний меморіал. Можу показати третій день війни. Це напередодні оцього обстрілу. Це Russian Respect to Geneva Convention. Під час оцих обстрілів це останнє наше богослужіння було в храмі. Після того, як вони обстріляли, ми вже не могли вже збиратися, молитися. Зараз у церкві святого Андрія Первозваного щонеділі служба. Її можна подивитися навіть онлайн на фейсбук-сторінці отця Андрія Головіна. Ми зустрічаємо його уже після служби. Настоятель розповідає про перші дні окупації, показує унікальні відео і фото тих страшних днів. Якщо пригадуєте з Бучі перші кадри по вулиці Вокзальній, розбита російська колона. Оця ця колона обстріляла храм, проїхала там кілометр-півтора, і після цього її знищили. Але живемо далі. Коли знищили цю колону, поруч знищили, на жаль, і будинки мирних мешканців. Зараз ви цією вулицею приїдете, ви її не впізнаєте. Все відновлено, і, слава Богу, якби життя повертається, але, на жаль, росіяни не дають можливості. Далі обстрілюють, далі у нас вибухи. За порадою отця Андрія ми їдемо на відновлену вулицю Вокзальну. Саме нею у лютому 2022 року їхали на українську столицю російські танки. Тоді колону окупантів вдалося розбити силами добровольців та ЗСУ і стримати наступ. Але більшість будинків, а також інфраструктури були знищені. Зараз руїн немає, вулиця відбудована коштом міста, благодійників та спеціальних фондів. Не так просто стерти з пам'яті страшні спогади тих, хто бачив вторгнення на власні очі. Ми приїжджаємо сюди, аби побачити трагедію, яка спіткала людей у цій частині України. І всі ці люди, ці родини такі ж, як і наші родини. І наші сім'ї хочуть підтримувати вас. Роблячи це, ми прагнемо створити міст через нашу європейську батьківщину, щоб українці знали, що коли є люди, які страждають від нападу Росії, є і люди у всіх країнах Європи, які з ними підтримують їх, і які будуть робити це сьогодні, завтра, наступного місяця та наступного року. Ми будемо стояти поруч з Україною сьогодні і доти, доки Україна не буде вільною. Мужні валійці приїжджали до України і в лютому 2023-го, на першу річницю повномасштабного вторгнення. A year ago, I was in Ukraine, in Kyiv, on the eve of the Russian invasion. На той час Росія вже кілька місяців поспіль нищила українську енергетичну інфраструктуру. Україна жила у блекаутах. У багажнику автомобілів, що їхали із Вельсу з допомогою, було не лише військове та медичне обладнання, але і товар на вагу золота – дефіцитний генератор із написом «Українською». Мужньому народу України пожертвував від імені Максима Сороки патріот, шахтар Південного Вельсу і гордий українець, який розпочав боротьбу з окупантами у 1945 році. З родини у Вельсі дружина Анна Сорока, Михайло, Петро і Андрій. Гогонянт Юкраїн. Слава Україні! Переможем! Валійка Н або ж Анна Сорока і її родина вже не вперше надають допомогу українцям. Пані Анна робить це в пам'ять про покійного чоловіка Максима Сороку. Він помер після хвороби ще у 2006-му, але завжди був відданий Україні.
Мій чоловік зараз сидить поруч зі мною і каже: «Ти молодець, дівчинко, все правильно робиш». Він був палким українцем до самої смерті. Для нього в Україні все було краще. Дороги ширші, яблука більші, музика гарніша, а сонце яскравіше. Все було краще в Україні. І це було в його серці до самої смерті. Everything was better in the Ukraine, and he had that to his heart when he died. Під час Другої світової війни Максима Сороку вивезли на примусові роботи у Німеччину. Тоді з України до Третього Райху гітлерівці вивезли майже 2,5 мільйони людей. Так само і зараз Росія, копіюючи дії фашистської армії, примусово вивозить з окупованих українських територій дітей та молодь. А Україна усіма силами намагається їх повертати. Коли закінчилася Друга світова війна, Максим Сорока не повернувся в Україну. Не повертатися благала його мати, боячись арешту сина, адже остарбайтерів у Радянському Союзі вважали зрадниками. Своєї матері Максим уже не побачив. Він завжди з осторогою ставився до Росії, завжди. Ніколи їм не довіряв. Мама йому казала: «Не повертайся, бо розстріляють як колабораціоніста». Because they will shoot you as a collaborator. Тож після завершення Другої світової Максим поїхав не додому, а у Вельс, де й зустрів Анну. Це фото їх першої зустрічі на танцях у місті Свонсі. Тоді вони не розуміли мови одне одного, але вже знали, що усе майбутнє життя проведуть разом. Доля подарувала їм понад півстоліття. This is Andrew. Це Андрій, це Майкл, найстарший, а це Пітер. Я досі називаю його «мій малюк», хоча йому 56. And he's 56. В Україну Максим Сорока приїхав лише після проголошення незалежності у 1991-му. Війна, усе те, що відбувається зараз, розбило б серце її чоловіка, каже Анна. Макс завжди говорив: «Ти не знаєш, що таке окупація чи війна, доки сам це не переживеш, доки сам не потрапиш під окупацію». Одним із найбільш трагічних наслідків радянської окупації України був голодомор-геноцид українців 1932-33 років. А одним із перших журналістів, які розповіли світові правду про цю трагедію, був валійський журналіст Гарет Джонс. Російська пропаганда робила усе, аби приховати факти геноциду українців за допомогою голоду. Завдяки Гарету Джонсу замовчати ці злочини не вдалося. У березні 33-го йому вдалося побувати у радянській Україні і на власні очі побачити опухлих від штучного голоду людей. У жовтні 2023-го в Києві відкрили меморіальну таблицю пам'яті Гарета Джонса. Лише третю у світі. Меморіальна таблиця Гарету Джонсу встановлена в історичній будівлі в центрі Києва. Це корпус Національної бібліотеки України імені Вернадського навпроти парку Шевченка. Саме сюди, саме в це місце 10 жовтня 2022 року прилетіли російські ракети. Якщо Гарет Джонс на власні очі бачив терор в радянській Україні, то будівля, де встановлена дошка його пам'яті, відчула на собі наслідки новітнього російського терору. Ім'ям Гарета Джонса названа ця вулиця на Лук'янівці у Києві. Неподалік Лук'янівський військовий цвинтар, де поховані загиблі новітні захисники України. За правду про знищення українців голодом, розказану у західній пресі, Гарет Джонс заплатив життям. Видання, де він працював, The Western Mail, існує і досі. Майже через 100 років це видання друкує допис українського валійця Михайла Антонєва перед його черговою подорожжю в Україну. Із розповіддю про ситуацію і закликом до збору коштів. Стаття називається «Це буде повільно і болісно, але я певен, Україна виграє». То каже, що перемога буде помало, але ми знаємо, що ми переможемо. Михайло або ж Мік Антонів не лише депутат парламенту, але й міністр Конституції та генеральний прокурор Вельсу. 2019 року він був нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня. Це є великий честь отримати цю нагороду. Михайло Антонів народився у Великій Британії, але зберіг і українську мову, і прагнення допомагати Україні, з якою переживав найгарячіші моменти новітньої історії. 3 рази я був на Майдану. І
після це є багато родин тут маємо. Це дуже важливо. Ми маємо відповідальність підтримувати, захистити наші родини тут. І наша країна, бо країна це є, я виросла в Великій Британії, але Україна це є духовна дома. 25 жовтня 2023 року валійський парламент визнав Голодомор геноцидом українського народу і продовжує підтримувати народ України, який протистоїть незаконній війні, розв'язаній Путіним, про що йдеться у декларації. У залі засідань виступають депутати, які на власні очі бачили наслідки путінської агресії, так як валієць Гарет Джонс бачив наслідки дій радянської Росії в Україні. Як і з нинішньою війною, за голодом стояв чіткий винуватець. Учора Сталін, а сьогодні Путін. Мотивація Сталіна полягала у тому, аби за будь-яку ціну трансформувати українську націю за власним уявленням. Голодомор was an act of genocide. Голодомор був актом геноциду. Як парламентарі Алан Девіс і Михайло Антонів обіцяють заохотити якомога більше депутатів Вельського парламенту, а також парламенту Великої Британії, приїжджати в Україну, на власні очі бачити все, що відбувається, і далі підтримувати українців у боротьбі із Росією. Закликають до цього іще з 2022 року, тільки-но Росія почала повномасштабну війну. All the political parties in our Senate, the Welsh Parliament, are coming together to ask you to support the people of Ukraine. I support Ukraine. I support Ukraine. I support I support Ukraine. Doing Kevnogi, Ukraine. Doing Kevnogi, Ukraine. I support Ukraine. I support Ukraine. Doing Kevnogi, Ukraine. I support Ukraine. Doing Kevnogi, Doing Kevnogi, Doing Kevnogi, Ukraine. I support Ukraine. I support Ukraine. If you're supporting Ukraine, please make a donation today. Slava Ukraini! Із Бучі ми їдемо у Київ через поруйновані Ірпінь та Гостомель, де сліди російської окупації досі помітні. Велика іронія є у прорахунку Путіна. Він думав, що може знищити українську культуру, але натомість він її зміцнив. Він думав, що знищить Україну за лічені дні. Але насправді сьогодні у Вельсі більше людей знають про Україну, ніж було рік тому. Є більше людей, які чули про Гарета Джонса, про історію зв'язків валійців з Україною. Історію, яку вони не знали до вторгнення. Тож у кожному пункті свого розрахунку Путін помилявся. За словами Алана Девіса, у валійських школах небагато вчать про історію Вельсу за межами Вельсу. Тому важливо було робити обмін і спілкування між українськими та валійськими дітками, розвивати зв'язки і на рівні парламентів, і на рівні шкіл. Мало хто з моїх знайомих валійців бував в Україні раніше. Звичайно, мало хто бував і у Росії. Можливо, були у Франції, Іспанії, Фінляндії, Норвегії, але не мали до діла з Україною. І коли трапляється щось подібне, люди дивуються: «Вау, а що таке Україна? Де розташована Україна?» А ти їм пояснюєш, що це кордон Європи. І якщо ми не встанемо і не підтримаємо українців, хто зна, де цей весь жах закінчиться. And if we don't stand up and support this, who knows where it can finish? А що ви знаєте про Вельс? Про його історію, культуру, мову? Чи знаєте ви, що у валійській абетці немає літер В і З? Букв, якими Росія маркувала свою техніку під час повномасштабного вторгнення в Україну? Звичайно, це лише збіг обставин. Не збігом обставин, а фактом є внесок валійців в історію України. Фраза валійською мовою на фото українського військового. Це одна з останніх світлин Романа Ратушного, військовослужбовця-розвідника 93-ї бригади «Холодний Яр». До початку російського вторгнення Роман був активним громадським діячем, захищав від незаконної забудови історичну зелену частину Києва Протасів Яр. На цій світлині написано «Рняма Огіт». «Ми досі тут». І це цитата однієї із найвідоміших пісень Вельсу, неофіційного гімну, автор якого валійський музикант, громадський діяч і політик Давид Іван. Він написав цю пісню на початку 80-х років. У приспіві йдеться про національну боротьбу валійців, у якій музикант сам брав активну участь. «Ми досі тут, попри все».
Я побачив це фото і був вражений. Мав сильне відчуття ідентичності між Україною та Уельсом. Дуже цікаво було б довідатися, як Роман знайшов цю пісню і чому сфотографувався на фоні цитати з її рядків. Мені дуже приємно відчувати, що ми такі близькі, бо є спорідненість між тим, що відбувається в Україні, і тим, за що ми боролися у Уельсі. Звісно, на щастя, у нас немає військових дій, але ми всі об'єднані у боротьбі за збереження нашої ідентичності. Ця пісня звучала під час футбольного матчу Україна-Вельс. Роман Ратушний загинув через 4 дні після цього матчу, у червні 2022 року. Але фото з написом валійською було зроблене значно раніше. Про це розповідає журналістка Ольга Худецька, яка і оприлюднила цю світлину. Як і інші друзі Романа, вона не здивована цій цитаті. Каже, Роман Ратушний цікавився національними патріотичними піснями різних народів і їхньою боротьбою за свободу, за яку боровся і сам, для України, за Україну, за її культуру і мову, зокрема. Це загальна тема в усьому світі, в історії імперій, де завойовники усвідомлювали, що для того, аби по-справжньому підкорити націю, вони повинні знищити, наскільки це можливо, культуру та мову тих народів, які вони хочуть підкорити. Адже мова – це більше, ніж набір слів. Мова передає історію, пісні, байки, перекази, історію держави. Сама мова є скарбницею всього, що робить нас нацією. В цьому сенсі наша боротьба у Уельсі була зосереджена навколо мови. І ми зрозуміли, що те ж саме відбувається в таких державах, як Україна, де Росія усвідомлює, що існування української мови – це те, що зміцнює українську ідентичність, національну ідентичність України. Тому нам зрозуміло, чому Росія хоче знищити українську мову. 2024 року пісня Давида Івана зазвучала у Вельсі українською на фестивалі валійської мови. Переклала текст Лариса Марцева, українка, яка приїхала у Вельс із Бучі після повномасштабного російського вторгнення. Давид Іван був на цьому фестивалі і за дивовижним збігом обставин почув цю пісню. Нехай брехуни замовкнуть, нехай вороги підуть, залишать цю землю кимрам, вони народились тут, а вони досі тут, попри війни і лють, незламні, непереможні, незламні, непереможні, незламні, непереможні, вони досі тут, вони досі тут. Валійцем був і Джон Г'юз, засновник міста Юзівка, яке потім стало Донецьком. Разом із ним у середині 19 століття в українські степи приїхали і шахтарі із Південного Вельсу розвивати промисловість, будувати шахти, заводи і квітучі міста. Ми зараз намагаємося говорити про Джона Г'юза, про Юзівку, про Гарета Джонса, через події, які сталися з Україною, показувати зв'язок із Вельсом. Він є невід'ємною частиною деяких українських територій. Деякі вугільні шахти в Донецьку мають в основі проект валійських вугільних шахт від валійських інженерів. До нас приїжджав мер Донецька, це було ще у 2012 році. І це були відносини, які розвивалися. Шахтарі з Південного Вельсу продовжують вести дрони, медичне обладнання, рації та іншу допомогу своїм побратимам – українським шахтарям, які воюють на фронті з Росією. Ми маємо обов'язок і відповідальність перед людьми, чиї могили ми бачили, щоб їхні смерті не були забуті, а люди, які їх убили, були притягнуті до відповідальності. За пожертви валійців було придбано вже 30 повнопривідних автомобілів, що поїхали на передову. Зібрана допомога перевищила 1 мільйон фунтів стерлінгів. Це понад 50 мільйонів гривень. Аеророзвідка 225-го окремого штурмового батальйону дякує Міку Антоніву, Вейну Томасу, Аліну Давісу, Карвіну Доновану за ці речі, які нам будуть дуже в нагоді.
Гірники везуть побратимам і пам'ятний сувенір – вияв підтримки у важкі часи. Вейн Томас і Кармен Донован кажуть, це символ того, що можуть досягти люди, коли об'єднуються. But it's from Tower Corrie in South Wales. Це символ шахти у південному Вельсі Таурської копальні, яку шахтарі викупили власним коштом, коли влада закривала шахти. І ще 13 років самі нею керували. І вона працювала дуже успішно. Тому це жест підтримки і надії нашим друзям-шахтарям. Тут насправді йдеться і про нашу безпеку. Це правильно – робити те, що ми робимо, і бути частиною чогось більшого. І не лише з точки зору безпеки, але й культури. Через можливість приїжджати і пересуватися, подорожувати, працювати і зустрічатися з такими людьми, як ви. Перед тим, як вирушити із Києва на Павлоград, 4 валійців роблять іще один символічний для них жест. Вішають прапор Вельсу на містку над вулицею Героїв Небесної Сотні у центрі Києва. Я думаю, що у наступні роки ці прапори досі будуть тут. І я хочу привезти свою родину і друзів в Україну, щоб вони побачили тут і валійський прапор, щоб показати, ми зіграли свою роль у вашій перемозі разом з вами і у непохитному мирі, на який ми сподіваємося для вас. Ця подорож із Вельсу в Україну не перша і не остання. Адже збір коштів на підтримку України продовжується. Невтомні валійські волонтери обіцяють бути з Україною до перемоги і приїхати сюди святкувати її разом. Збір коштів продовжує і пані Анна Сорока, яка нещодавно відсвяткувала 90-річний ювілей. У подарунок від шахтарів і депутатів парламенту Вельсу, які повернулися з України, вона отримала тризуб, викарбований з дерева, яке полягло на лінії фронту. Полягло, але не вмерло, як не вмирають і наші герої. Наші українці, вони так залізні люди. Я це бачу, коли я в Києві. Це що тут дуже багато залізні люди. І люди всі кажуть, що після перемоги, що вони всі знають, що переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слухаємо приходи, прильоти. Наші журналісти там, на війні. Самісінький нуль. Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців. Сюди прилітає дуже багато кабів. Задонать журналістам «П'ятого» на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.